Будівництво доріг, відновлення та реконструкція об'єктів соціального призначення, облаштування зон для відпочинку. Ці питання вкрай актуальні для кожного населеного пункту, переконаний Богдан Кирлик, селищний голова Великого Березного. Та в період економічної кризи розраховувати на підтримку держави не доводиться. Місцеві бюджети також наповнюються не настільки, як хотілося б, та вихід з ситуації є. Надіятися на кошти місцевих бюджетів, навіть після об'єднання у громади, стільки, напевно, треба десятки років, щоб за ті кошти, які реально є, які ми аналізуємо, що вони можуть бути, десятки років, щоб ми то відновили. І, звісно, якщо нам дає можливість Європейський Союз як партнерам або ведучим партнерам брати участь у написанні підготовці різного роду проєктів, то зрозуміло, що нам треба приймати участь у різних програмах. Непогана платформа, яка дозволяє зміцнювати зв'язки між країнами та брати участь у створенні спільних проєктів – європейська стратегія Дунайського регіону. Власне, про це днями говорили і в обласному центрі. Вона дає можливість співпрацювати з різноманітними фондами та отримувати кошти. Проблема в тому, що Україна досить пасивна в цьому питанні. Європейська стратегія Дунайська, вона є як платформа. То не є фонд, в якому є кошти. Але вона дає можливість співпрацювати із фондами різними і пробувати отримувати ті кошти. Ідея, позитивна ідея у тих проєктах або у тих програмах, які дозволяють писати проєкти, те, що наша частка співфінансування від 10 до 15% від загального об'єму виконаних робіт або кошторисних призначень. Інша можливість отримання реальної допомоги від європейських партнерів – участь у програмі транскордонної співпраці Польща-Україна-Білорусь. Спільні проекти вже варто починати готувати. Завдяки одному з них, каже голова селища, цілком можливо вдасться відреконструювати місцевий парк. Запланована поїздка в Польщу на зустріч з партнерами із одного великого парку Арборетуму, де будемо говорити на зустрічі про майбутній наш майбутню ідею, майбутній проєкт, де би із нашого, із польського боку об'єктом слугували парки. Проєктів та програм, які дозволять розвивати села та міста, є безліч. Не варто забувати, що більшість з них потребують співфінансування. Та це незначні кошти, якщо їх співставити з отриманими результатами та можливостями.